Ми повинні зберігати історію нашого народу. Тимко Падура написав пісню «Гей, Соколе». Тимко Падура народився на Іллінеччині. Більшу частину життя жив на Козятинщині, а похований у Махнівці. 21 вересня в Махнівці відбудеться перший міжнародний фестиваль «Гей, Соколе». Ми думаємо, що він був душею кампанії. Тому фестиваль буде сучасним та креативним. Ніякого занудства! Ми вирішили, що Тимко Падура буде ведучим свого ж фестивалю. Вперше за 150 років прозвучать його забуті пісні в народному і навіть рок-виконанні. А ще зазвучить торбан – музичний інструмент, який знищувався особисто за наказом Петра І. Він хотів об'єднати два народи – український та польський – проти російської імперії. Ми зняли фільм про Тимка Падуру, а Микола Купчик написав книгу. Багато писав, вивчав літературу. У Махнівці буде відкритий культурно-туристичний центр Тимка Падури. Розваг буде багато, працюватимуть локації і фотозони. Чекаємо на тебе 21 вересня з 12 до опівночі.